Шановні колеги, я хотів би повідомити про наступне. Декілька днів тому назад до Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності надійшла великої групи народних депутатів звернення щодо подій, які мали місце 24 серпня 2011 року в місті Києві під час святкування 20-ї річниці Незалежності України. В цьому зверненні народні депутати зазначають на грубе порушення органами внутрішніх справ конституційних прав і свобод громадян на мирні зібрання, зазначають, що органи внутрішніх справ неадекватно вчинили дії по відношенню до мирних демонстрантів, а також заявляють про безпідставне незаконне застосування спецзасобів до мирних демонстрантів. З метою з'ясування дійсних обставин цієї події, яка мала місце 24 серпня, як голова комітету направив відповідне подання Генеральному прокурору, міністру внутрішніх справ, голові Київської міської державної адміністрації, з тим, щоб вони дали відповідні роз'яснення комітету, після чого ми з'ясуємо ці всі обставини і на засіданні комітету, я впевнений, тому буде на політична оцінка цим подіям. Крім того, я бачаю в цих подіях дуже серйозну загрозу правам і свободам українських громадян. В зв'язку з цим ми будемо рекомендувати Верховній Раді розглянути це питання на пленарному засіданні Верховної Ради України. Я хотів би доповнити, що ми в комітеті вважаємо, що права і свободи громадян не повинні залежати від партійної належності того чи іншого громадянина України. І якщо громадянин України є членом партії регіонів, то в нього абсолютно не може бути більше прав і свобод, ніж у того громадянина, який є членом партії «Батьківщина» чи є безпартійним. Я знаю, що ви зараз мені можете спитати про те, що міністр внутрішніх справ вже зробив відповідні заяви про те, що застосування сили було правомірним, що застосування засобів спецзасобів по відношенню до мирних людей було вимушеною мірою, тобто самообороною. Але я б хотів би, щоб міністр внутрішніх справ поки не поспішав з такими висновками. Я думаю, перш за все, той же міністр повинен дати відповідь комітету про те, на якій підставі органи внутрішніх справ незаконно перешкоджали мирному руху громадян України по тим вулицям міста Києва, рупи яких не було заборонено відповідно до ухвали адміністративного суду міста Києва. Тобто є цілий ряд таких юридичних моментів, які ми повинні з'ясувати. І якщо будуть встановлені факти порушення прав і свобод громадян, ми належним чином будемо реагувати на ці порушення. Скажіть, а вас викликали вже до міліції там, чи ваша ця доля не торкнулася? Мене особисто не викликали, тому що я в цей день був в Львові і в Стрію Львівської області, де, до речі, відбувався грандіозний мітинг українських громадян на честь 20-ї річниці Незалежності. Була піша хода, була мирна демонстрація, і органи внутрішніх справ, до речі, там сприяли проходженню і реалізацію людей своїх прав і свобод на мирні зібрання. Дякую.